Сапфо, до Афродіти. Барношатна владарко Афродіто, дочка Зевса, підступів тайних повна. Я молю тебе, не смути мені те серце, богине, але знов прилинь, як колись бувало. Здалеку мої ти благання чула, батьківські чертог кидали до мене, на колісниці золоті летіла ти. Місно крила горобина зграя її несучи, над землею темною, наче вихор, мчала в ефірі. Так мені являлась ти, блаженна, з усміхом ясним на лиці безсмертнім. Що тебе засмучує, що тривожить, чому мене кличеш? І чого бажаєш бентежим серцем? І кого схилить пито повинна у ярмо любовне тобі? Зневажа, хто тебе, Сапфо? Хто тікає, скрізь піде за тобою. Хто дарів не взяв, сам дари вестиме. Хто не любить нині, полюбить скоро, хоч ти й не схочеш. О, прилинь і знов, однової туги, серце урятуй, сповни, що бажаю. Поспіши мені, вірна помічниця, на допомогу.